Моя християнська родина. Максиміліан Кольбе. Євангелізація та мучеництво. Мені подарували цю книгу. Вона про пригоди? Вона про життя святого Максиміліана Кольбе. А, ясно. Життя святого. Святого, якого вбили нацистські солдати в концтаборі Аушвіц. То в книзі є щось про солдатів? Про солдатів з кулеметами та в'язнів, які намагалися втекти. Класно. Прошу, почитай нам. Так, тату, будь ласка. Гаразд. Слухайте. Під час Другої світової війни нацисти збудували величезні в'язниці, куди відправляли сотні в'язнів. Такі в'язниці називали концентраційними таборами. Хтось утік? Сподіваюся, йому вдасться. Що ти говориш? Знаєш, що буде, якщо йому вдасться втекти? Вони уб'ють 10 із нас. Мати Божа, допоможи йому втекти з цього пекла. Утік один з ваших товаришів. Тому 10 з вас помруть голодною смертю в карцері. Ти! Крок уперед! Ти! Сержант відібрав 10 арештантів, яких очікувала смерть від голоду в карцері. І ти? Я? Прошу, пане, пошкодуйте мене. В мене ж сім'я, дружина і діти. Будь ласка. Встань. Благаю, будь ласка. Я не хочу помирати. Я піду замість нього. Що ти сказав? Я сказав, що готовий віддати за нього своє життя. Хочеш бути героєм, так? Дуже добре. Мені байдуже, хто з вас двох помре. Ви для мене всього лише цифри. Відведіть їх у карцер. Хто цей чоловік в окулярах? Отець Максиміліан Кольбе, сер. Католицький священник. Він такий хоробрий. Він помер? Так. Він був святим і мучеником. Тоді він був справжнім супергероєм. Святі хоробріші навіть за супергероїв. Ого. А знаєте, як він став таким хоробрим? Коли він був ще дитиною, росіяни захопили його рідну Польщу і заборонили будь-які релігійні прояви. Якби російські солдати побачили, що ти молишся, а вони б кинули тебе до в'язниці, а може, навіть і вбили. Тому батьки Максиміліана мали маленький вівтар, схований у шафі, біля якого Максиміліан молився щодня. Ченстоховська Божа Мати є покровителькою Польщі, і люди вшановують її з великою відданістю. Треба було бути дуже сміливим, щоб так робити. Так, бо якби солдати знайшли цей вівтар, тоді сталася б жахлива трагедія.
Але батьки Максиміліана були ревними католиками, тому їхня віра була більшою за страх. Вони молилися потай? Так. Сталося так, що одного дня Максиміліан, чи точніше Раймунд... Раймунд? Так. Його справжнє ім'я було Раймунд. Коли він вступив до францисканського ордену, то взяв ім'я Максиміліан. Тож одного разу малий Раймунд зробив якусь прикрість. Раймунде, ти вчинив дуже погано. Якщо ти поводитимешся так і надалі, сину, то не знаю, що з тебе вийде. Відтоді поведінка Максиміліана змінилася. Він став серйозним і спокійним хлопцем. Його батьки не знали, що й думати. Я хвилююся за Раймунда. Не знаю. Відтоді, як я його насварила, він сам не свій. Щось із ним діється. Так, я теж помітив. Треба з ним поговорити. А він справді став іншим. Максиміліан цілком змінився. Він молився, як і завжди, але під час молитви плакав. Його мама побачила, що він плаче на молитві, і це її стурбувало. Раймунде, дитино, що сталося? Мамо, пам'ятаєш, як ти мене насварила? Звичайно, пам'ятаю. Відтоді ти сам не свій. А пам'ятаєш, що ти мені тоді сказала? Точно не пригадую. Ти сказала: «Сину, не знаю, що з тебе вийде». Так, тепер згадала. Ці слова дуже мене вразили, і я попросив Божу мати показати мені, ким я стану. Я довго просив її, і одного разу Божа мати з'явилася переді мною. Хочеш ці дві корони? Вона тримала в руках дві корони, білу та червону. Біла означала, що я завжди буду чистим, а червона, що я стану мучеником. And the red one meant that I would be a martyr. Матінко, я приймаю обидві корони. Тоді Божа мати подивилася на мене з великою ніжністю і зникла. З того моменту мама перечувала, що її син стане мучеником. А Божа мати справді йому уявилася? Звісно. Ти ж не думаєш, що він усе вигадав? Усе було насправді. Максиміліан справді дуже змінився. Щойно йому дозволили, він вступив до францисканського монастиря разом зі своїм братом.